Україна і Канада разом просуватимуть ініціативу щодо введення миротворців ООН на Донбасі. Про це Петро Порошенко домовився з міністром закордонних справ Канади Христою Фріланд. Вона зараз з візитом в Києві. Президент подякував Канаді за те, що вона включила Україну в список країн, яким дозволені поставки зброї. Фріланд своєю чергою пообіцяла допомагати в питанні звільнення українських заручників на Донбасі і в Криму. Хотіла з вами обговорити наше президентство Великої Сімки і як ми можемо допомогти Україні в цьому році. Як ви вже казали, пане президенте, я хотіла поговорити про миротворців. Безумовно, прийняття рішення щодо рішення Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй щодо направлення в Україну миротворців з мандатом ООН. Це є надзадача, надважлива. І впевнений в тому, що наші спільні зусилля можуть привести до позитиву. Канада також виділить 7,5 мільйонів доларів на допомогу Донбасу, повідомила Христя Фріланд. Каже, відстоювати суверенітет України вважає своїм обов'язком, адже російська окупація української території – це неприпустиме порушення міжнародного права. Ще один грошовий транш на потреби Донбасу у 500 000 доларів має намір виділити Швейцарія.